Ну, ця інформація про ВЛК, все-таки маємо зазначити, що тут головне? Це все про корупцію, так? Про викриття всіх тих злочинів, які сталися спочатку з моменту повномасштабного вторгнення 24 лютого, тому що тоді наші в лапках воєнкоми зрозуміли, що у них відкрились нові можливості так підзаробити, ну і дозволити тим, умовно кажучи, втікачам, українцям, які не були готові вступати до лав української армії, до Збройних сил України і гвардії наступу, і інших військових підрозділів, і вирішили покинути Україну. Але от розуміємо, що тепер дійсно доведеться це все розвернути в зворотньому напрямку. І як вважаєте, ну, маємо вже 560 днів війни. 567 днів війни. І всі ці дні потрібно розвернути назад. Чи вдасться нам це зробити, щоб дійсно знайти кожного, щоб дійсно озвучити кожне прізвище і притягнути до відповідальності? Мені здається, що цей указ, він трошки буде дуже важкий для виконання. Чому важкий? Бо там є багато нюансів, які насправді дуже складно буде виконати. Безперечно, ми розуміємо прекрасно, що ситуація із ВЛК, вона потребує втручання на найвищому рівні, ми бачимо втручання аж на рівні президента. Але тим не менше, ми прекрасно про цьому маємо розуміти, про те, що юридична складова будь-яких таких документів, будь-яких таких перевірок, вона має бути бездоганною. Що ми маємо в даному випадку? В даному випадку ми маємо рішення РНБО, введене в дію указу президента, в якому говорять про перевірку абсолютно всіх тих непридатних або тих, які отримали статус інваліда, пройшовши ВЛК, пройшовши МСЕК, і з 24 лютого минулого року, тобто з початку відкритого вторгнення. Але в мене виникає тут людське питання, а як ми, де ми їх візьмемо, де ми їх знайдемо? Велика частина цих людей, вона покинула територію нашої країни, і очевидно для того, щоб перевірити насправді, наскільки відповідає те, що написано в їх медичних документах дійсності, то як мінімум треба на них глянути. І у нас треба розуміти, що відповідальність у нас індивідуальна, а не колективна, тобто кожного треба розглядати буде окремо, і по кожному треба буде дивитися, чи в нього є рука, чи в нього є нога, чи інша якась кінцівка, чи інша частина тіла, чи потребує його медичний стан, насправді якихось додаткових діагнозів чи додаткового обстеження. Бо, ну, знову ж таки, звичайно, що ми розуміємо, що це одна із схем ухилянтів, що це одна із схем, яка широко використовувалася. Причому вона використовувалася разом із схемою, разом із роботою так званих військоматів, і без військоматів ВЛК працювати, в принципі, фізично не могли. І ми бачимо продовження теми перевірки військоматів. Ми тепер бачимо вже далі, анонсоване раніше керівником держави, главою держави, ми бачимо продовження перевірок ВЛК. Але ще один момент, на який я хотів би звернути увагу. Давайте ми при цьому прекрасно розуміти, що велика кількість тих, хто отримав інвалідність або отримав стан непридатності до військової служби, це якраз ті частина тих наших захисників, які вийшли з 24 лютого минулого року захищати свою країну. І вони пройшли в 7 кругів аду для того, щоб отримати оці медичні довідки. Бо ми ж прекрасно знаємо, як працювало до цього ВЛК, як воно працює в принципі на зараз. І перевіряти, мені здається, проганяти їх ще раз через це приниження, перевіряти, наскільки вони непридатні, це так само буде виникати дуже багато питань, тому я би до цього підходив дуже акуратно.